Вічний спокій знайшли ще 16 севастопольських воїнів, рештки яких були підняті зі священної землі меморіалу 35-ї батареї. У день початку другої оборони Севастополя 1941-42 років, 30 жовтня, відбувся траурний мітинг, присвячений перепохуванню загиблих фронтовиків. Рештки двох колись безіменних воїнів було ідентифіковано. Це червоноармієць Приморської армії Успан Кайбалдієв та старший гарматний майстер Семен Прокуда. За цими двома іменами захисників Севастополя стоїть величезна копітка праця пошуковців громадської організації «Долг». Я не вірю у вислів «невідомий солдат». У кожного воїна є своє ім'я, впевнена голова пошукового об'єднання Марина Гавріленко. На ритуалі перепоховання захисників Севастополя були і родичі солдат. 70 років тому з далекого Астраханського краю до лав Радянського Союзу був призваний Кайбалдієв Куспан. Вдома він залишив молоду дружину Батіму та маленького однорічного сина. З того часу жодної звістки від нього не було. Тож отримання листа з міста Севастополя стало для родичів справжнім чудом. З міста Севастополя прийшло письмо к нам в поселковий совет. І це було необычне письмо. Ми коли прочитали, ми навіть не ожидали, що таке чудо случиться. Це для нас, ми вважаємо, що це чудом, це письмо. Нам, ну, говорилось в этом письме, что нашли останки вашего дедушки, и что мы можем принять участие в захоронении, приехать в Севастополь. И мы, конечно, были рады этому. Вы знаете, когда-то в детстве мы смотрели картину «Битва за Севастополь», да, называется. И эта картина в детстве мне когда-то затронула, потому что страшная вот кровопролитная война вот идет на этой картине. Вот ощущаешь вот все ужасы войны. И это все в детстве осталось как-то. И прошли годы. Я о Севастополе как-то даже не думала, может быть, да. Но знала, что Севастополь – это город-герой. И когда мы приехали сюда, нам когда показали фильм уже, посадили нас всех родственников, показали фильм в музее 35-й батареи, мы тогда поняли уже, что означала эта война, что ощутил наш дедушка во время войны, вот, какие ужасы он перенес. И я сидела, лично плакала. Мне было очень больно, конечно. Ірина Сорокіна, родичка Семена Прокуди, висловила величезні слова вдячності севастопольським пошуковцям за їх працю захисників Севастополя. Севастопольські пошуковці – це справжні ентузіасти, адже держава поки, так би мовити, не звертає уваги до їхньої роботи. Тож і матеріальної допомоги ніякої. Знайти воїнів – це перша частина пошукової роботи, необхідно і встановити їхні імена. На добровільних засадах надає й допомогу у ідентифікації воїнів вітчизняної війни полковник у запасі Тальгат Сардинов, який багато років служив у судово-медичній лабораторії Військово-морських сил Збройних сил України. Встановлювати осіб приходилось і за допомогою ебонітових медальйонів, в яких знаходяться жетони, і по ложкам, і навіть по фользі з німецького шоколаду, на якій було написано ім'я, розповідає Тальгат Сардинов. На ідентифікацію одного імені іноді можна витратити цілий місяць. Получилось так, що друзья с 35-й батареи мои, они попросили мне, это уже лет 5 назад, посмотреть эти бумажки. Вот. Ну, так как я криминалист, в общем-то, вначале были бумаги, представляли собой это конгломерат, это земля, вот это вот, ну, в общем, и тщательно исследуя, мы нашли, вначале начали это самое. Были документы, это партийные документы, которые сожгли на 35-й батарее. По ним мы определили, ну, десятка-полтора фамилий. Вот это вот такой вот медальон. Там находится стандартный жетон бумажный, вот, на такой, честно говоря, плохой желтой бумаге. Вот. Ну, там имеются графы, фамилии, имя, отчество, уроженец, откуда, что. И заполнялся он именно тем воином, вот, химическим карандашом. И если туда влага не попадала, то бумага более-менее сохранялась. Эту бумагу помещал вначале во влажную камеру, потом разглаживал и потом уже исследовал. Исследовали под микроскопом, вот в ультрафиолетовых, инфракрасных лучах и читали. Ну, это, в общем-то, трудоемкая работа. Скажите, пожалуйста, а вот для вас лично что это работа значит? Вот сегодня родственников удалили. А вот, вы знаете, это очень волнительно, когда вот встречаешь родственников. Это же не первые родственники. Вот у меня встречали родственников, которые приезжали уже даже из Израиля. Вот, понимаете, это, в общем-то, волнительно. И тогда, когда находишь по каким-то бумажечкам, извините, и по обрывкам бумаги, и находишь родственников, это очень, очень приятно.
Наприкінці мітингу присутні поклали квіти до могил героїв 35-ї берегової батареї. Для кожного севастопольця земля 35-ї батареї – священа. Проведення таких заходів ще раз підтверджує, що нинішнє покоління ніколи не забуде про героїчний подвиг воїнів Великої Вітчизняної війни.